Я можу чітко розрізнити і повторити вже в 25 й раз. 18 міністрів, 11 які з БПП. І я буду це повторювати кожен раз. Будь-яке рішення, яке приймає уряд, воно погоджується президентом і ніяких тут договорників немає. Підтримуються всією коаліцією. Коли ми говоримо про бюджет, він буде прийняти. Я пам'ятаю минулий рік, коли ми приймали бюджет, як кажуть, за один день. Всі кричали: самий поганий бюджет, ми ніколи за нього не будемо голосувати. Плюс 40% до місцевих бюджетів. Плюс 40%. депутати місцевих рад, міські голови не знали на що трапити. В Дніпропетровську витрачали гроші на полив газону, тому що в них вони не знали, куди їх діти. Рік одні ті самі депутати працювали над податковою системою і над бюджетом. Ті ж самі працювали і минулого року над його розробкою. Це одні ті самі депутати.